Автором виставки є Мстислав Чернов. Це міжнародний журналіст, який працює у Associated Press. Сам він родом з Харкова, але зараз живе і працює у Європі. Він, окрім Революції Гідності, висвічує багато різних подій на Ближньому Сході, а також у Європі. До експозиції вийшло 60 найкращих робіт, які були відзняті у лютому 2015 року.